Сергій Колесник – мешканець житлового комплексу поруч із дріфт-парком. Чоловік говорить, шум двигунів завдає дискомфорту. Я поважаю тих підприємців, які облагородили територію занедбаного заводу. Проте я закликаю всіх дотримуватися законів України. Є закон України про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення. Згідно зі статтею 24 цього закону, захист населення від шкідливого впливу шуму, неонізуючих випромінювань та інших фізичних факторів є допустимі норми максимально допустимого рівня шуму для прибудинкових територій. Це рівень 60 дБ. Тож я вважаю, що наші права порушено. Права 11 будинків, які знаходяться поруч. Наталя Обручкова із родиною живе у мікрорайоні Північний 3 роки. Жінка говорить, до появи дріфт-парку тут було тихо. Дуже гучний шум. Скажімо, якщо працює у квартирі телевізор, то цей шум перекриває звук телевізора. У цьому проблема. І постійний монотонний скрип шин, скажімо, трошки діє на нерви. Тобто це дуже не подобається багатьом мешканцям. Ось сьогодні ми зібралися для того, щоб звернути увагу на цю проблему і хочемо звернутися до нашого депутата по нашому округу, щоб він посприяв рішенню проблеми. Жителі району звернулись по допомогу до свого депутата Миколаївської міської ради Олексія Лєпішева. Чоловік каже, за тиждень матиме відповіді про дозвільні документи. Мною направлені запроси. Я направив запити на те, що тут відбувається. Тут є земельний відвід. Ми зараз з'ясовуємо це питання, хто, коли, кому видав. Можливо, оформлена якась суборенда. Що стосується так званих патентів, насправді з 11-го року Миколаївська міська влада не дає жодних патентів. Тобто просто вбивається вид діяльності, і тоді люди цим займаються. Тим часом у дріфт-парку готуються до офіційного відкриття. Президент Федерації автомобільного спорту у Миколаївській області Олександр Савчук говорить, особисто до нього жоден з мешканців району не звертався. Про те, що шум з парку заважає жителям району, дізнався з коментарів у соцмережах. Я чекав, шукав, тому що це все наклеп. Я називаю це наклеп, але у кожного мешканця є своя думка. Я був готовий до зустрічі, вислухати. Я така сама людина, я розумію, у мене також є діти. Втім, треба шукати компроміс для цього всього. До мене ніхто не звертався, але я готовий зустрітися. Олександр Савчук говорить, майданчик призначений не лише для дрифту. Тут діти можуть займатися велоспортом, скейтингом та кататись на роликах. Жителі мікрорайону Північний, в разі якщо шум триватиме, готові на радикальні заходи, говорить Павло Гарєєв, який також мешкає поруч. Чоловік надав відео, на якому з балкону його квартири записаний звук із дріфт-парку. Будемо робити пікети під міською владою. Будемо перекривати дороги. Якщо нас не почують, це вже як така крайня радикальна дія. Кореспонденти Суспільного звернуться до міської ради та санстанції, аби дізнатись, чи можуть подібні заходи відбуватись біля житлового сектору та чи витримана санітарна відстань до будинків. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному.